Вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. Сьогодні гість нашої студії Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції Миколаївській області. Вітаю вас, пане Романе. Я хочу відразу проанонсувати тему. У нас сьогодні дві такі теми, актуальні теми з приводу законопроєктів, які з'явилися буквально, були проголосовані Верховною Радою майже два тижні тому. Це, власне, кроки держави в напрямку забезпечення прав дітей. Будемо говорити сьогодні про аліменти, а також про особливий проєкт, який називається «Маски-шоу на підприємствах». Чому він так називається, ви дізнаєтеся з нашого ефіру. Телефон студії 47-74-72. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, ставте їх нашому гостю, нашому експерту. Нагадаю, сьогодні начальник головного територіального управління юстиції Миколаївській області Роман Возняк. Отже, почнемо з першої теми – це кроки держави в напрямку забезпечення прав дітей. Чим регламентовано отримання аліментів на дітей? Доброго дня. Ну, слід зазначити, що у нас в державі є закон про охорону дитинства, яким передбачено, що кожна дитина має певні права на достатній рівень матеріального забезпечення свого життя, духовного розвитку, інтелектуального і так далі. І в будь-якому разі питання аліментних платежів, аліментних зобов'язань – це питання, які виникають з комплексу законодавчих актів і сімейного законодавства, і охорони дитинства, яке регламентується, що кожен з батьків, незалежно від того, з ким проживає дитина, незалежно від того, в якому стані знаходяться батьки, чи вони знаходяться в шлюбі, чи не знаходяться в шлюбі, кожен з батьків несе рівну відповідальність за виховання і матеріальне супроводження життя своїх дітей. Безумовно, є різні випадки, коли законодавець передбачає позбавлення такої необхідності, як матеріально утримувати свою дитину. Але це вже випадки. Загальна позиція законодавця говорить про те, що кожен з батьків повинен на рівних умовах, на рівній межі відповідальності відповідати за як інтелектуальний розвиток, як за виховання, так і за матеріальне благополуччя кожної дитини. Перше, це рівні права, і друге, до якого, власне, періоду дитина має бути ось так забезпечена? Дивіться, в будь-якому разі загальний строк – це до набуття повноліття. Але законодавець передбачає, що є випадки, коли дитина навчається, тобто продовжує навчатися, і цей термін продовжується на час навчання. Але не слід забувати, що це загальне поняття. Бувають випадки, коли дитина хвора, яка дитина має певний рівень інвалідності, тоді вся ця відповідальність продовжується у конкретно визначеному випадку. Так, там інші вже, власне, законодавчі акти починають діяти. У яких випадках батьки звільняються від обов'язку утримувати дитину? В будь-якому разі звільнитися від обов'язку утримувати дитину можливо лише за рішенням суду. А так, законодавець також передбачає, що якщо дохід дитини становить набагато більше, ніж дохід її батьків, і рівень доходу дитини дозволяє її самоутримуватися, то в такому випадку батьки можуть бути позбавлені обов'язку утримувати дитину. Але це все відбувається виключно за рішенням суду. Слід зазначити, що є такий інститут, як позбавлення батьківських прав. Але при цьому, при застосуванні інституту позбавлення батьківських прав, особа, яка позбавлена такої права, не звільняється від обов'язку сплати аліментів. Це дуже важливо розуміти, так? Ця особа лише позбавляється там права, наприклад, отримувати пільги державної допомоги, що розповсюджується на родини з дітьми. Ця особа вже не може бути опікуном чи піклувальником. Ця особа перестає бути законним представником дитини. Ця особа втрачає будь-які інші права, що пов'язані з спорідненістю з дитиною. Але при цьому ця особа залишається такою, що зобов'язана вживати заходи щодо утримання дитини. І, власне, суд по відношенню до цієї особи встановлює аліменти, суд так? Суд може прийняти рішення щодо встановлення певних видів платежів, які ми називаємо аліментними платежами, для того, щоб дитина мала певний рівень
матеріального забезпечення для проживання. А для таких осіб, позбавлених, яких позбавляють батьківських прав, інші якісь межі цієї матеріальної допомоги Ні. дітей? Це розмір все аліментів, розмір, він так. є загальним розміром, який встановлюється. Він може бути встановлений в фіксованій сумі за рішенням суду, а також розмір аліментів може бути встановлений в відсотковій сумі від розміру усіх видів доходів, які особа отримує. Зрозуміло. Далі, давайте далі продовжимо цю тему, і зараз можете або прокоментувати, або спростувати, або, можливо, висловити вашу точку зору з приводу того, що парламент підтримав пропозицію позбавляти людей, які злосних неплатників аліментів, водійського посвідчення. Так, дійсно. Два тижні тому Верховна Рада України прийняла ряд змін до законодавства, яким підняли планку відповідальності злісних неплатників аліментів. Чому постала ця необхідність і чому це є актуально? На сьогоднішній день в Україні фактично біля 600 тисяч виконавчих проваджень щодо сплати аліментів. І здебільшого особи, на які покладені відповідальність сплачувати аліменти, мають просрочку, мають заборгованості і мають такий характер, як невиконання рішення суду щодо сплати аліментів. До речі, а який термін ось цієї просрочки і розмір цих невиплат? Є гранична якась межа? Розумієте, є люди, які роками не сплачують аліменти. Чому? Тому що, якщо є рішення суду, якщо виконання даним рішення суду займається державний виконавець, він може звернути стягнення на або майно, що знаходиться у власності боржника, або на його доходи. Якщо людина не має майна, нерухомого або рухомого, якщо людина офіційно ніде не працює, фактично, і не виконує рішення щодо сплати аліментів, фактично, у державного виконавця нема інших важелів, як вплинути на дану людину. Так, державний виконавець раніше міг звернутися до суду з питанням поставити заборону щодо виїзду за кордон. Але, на жаль, статистика говорить, що дуже часто суди відмовляли. Вважали, що це дуже велика міра відповідальності. Так, раніше було зазначено в законодавстві, державний виконавець має право звернутися до правоохоронних органів. Сьогодні це вже право стягувача, який має право на отримання аліментів. Звернутися до правоохоронних з питанням порушення кримінальної справи за злісне виконання рішення суду. Але ми розуміємо, що цей склад злочину дуже важко довести, тому що треба прямий умисел, щоб був. І тому назріла необхідність змінювати законодавство, яке б змінило б межу відповідальності і самі шляхи накладання цієї відповідальності. І тому два тижні по тому наш законодавець прийняв революційний, я вважаю, пакет законодавчих змін, які поставили додаткову відповідальність неплатникам аліментів. Це навіть да, це приклад назвав законодавець як економічний злочин на рівні сім'ї. Так. Ми вважаємо, що несплата аліментів – це економічний злочин, так, в лапках, да, економічний злочин по відношенню до дитини, по відношенню до родини, по відношенню до того, що кожен з батьків, який є батьком, повинен все-таки відповідати, нести відповідальність за дитину, яка в них народилася. І законодавець сьогодні встановив, що здійснені платники аліментів, якщо мають великий розмір заборгованості по сплати, їм вже може бути заборонено виїзд за кордон, і вже не за рішенням суду, а за рішенням державного виконавця, що дуже оперативно буде відбуватися в інституті його застосування. Така особа може бути позбавлена права на мисливство. Така особа до повної ліквідації заборгованості. Така особа може бути позбавлена права керування автомобілем до повної ліквідації заборгованості. Така особа позбавляється права давати згоду на виїзд дитини за кордон. Ви знаєте, да? Якщо особа, з ким проживає дитина, бажає з дитини приїхати за кордон, вона має необхідність отримати дозвіл, нотаріальне засвідчення від іншого батька, який це дозволяє. В цьому разі, якщо
особа має заборгованість по аліментам платежам, то він позбавляється такого права, як давати згоду або не давати таку згоду. І в разі, якщо людина має певний рівень заборгованості, до неї може бути застосований інститут суспільних робіт, результати роботи фінансової, від якої цієї роботи, будуть направлятися в процедуру погашення заборгованості перед дитиною. Скажіть, такі норми доволі суворі такі. Це аналіз практики європейських країн? Безумовно. В європейській країні дуже широко застосовується практика захисту інституту як родини, так і інституту захисту прав дитини. На сьогоднішній день ми можемо констатувати, що 5 дітей, які знаходяться в процедурі отримання, з 5 дітей, які знаходяться в процедурі отримання аліментів, 3 дитини перебувають в процесі, коли особа, яка зобов'язана сплачувати аліменти, не сплачує вчасно або взагалі не сплачує. Тобто 2/3 дітей знаходяться в процедурі порушення їх прав. Тому законодавець пішов на це для того, щоб захистити права даних дітей, встановити жорсткою від відповідальності для того, щоб дитина могла мати ті права, які гарантовані законодавством. Пане Романе, якщо боржник ліквідував цей борг, або, можливо, скоротив? Значить, якщо ліквідував, ці обмеження зупиняються. А скоротив – ні. Тому що я сказав, що якщо до цієї особи застосовані певні обмеження, які передбачені законодавством, то ці обмеження діють до повної ліквідації заборгованості. Зрозуміло. Якщо ліквідував, так поставимо крапку, ліквідував, до кого має звертатися, аби поновитися у всіх цих правах? До державного виконавця. До державного саме державний виконавець веде виконавче провадження, він аналізує стан заборгованості, і саме державний виконавець є тією процесуальною особою, який має право здебільшого або виступати ініціатором, або виступати особою, яка безпосередньо застосовує інститут відповідальності. За останні півроку це вже другий, як ми сказали, законопроект, який з приводу цієї теми, і такі суворі санкції, да, скажімо, до неплатників. В чому принципова позиція того, що приймалося до цього часу? Перший пакет змін стосовно законодавства, яке регламентує порядок сплати аліментів, він стосувався уніфікації розміру відсоткових ставок, яким керується суд при прийнятті рішення щодо встановлення розміру аліментів. Саме другий пакет революційних реформ, він стосувався саме питання інституту відповідальності боржників за несплату аліментів і гарантії дитини на отримання тієї чи іншого матеріального блага. Так би мовити сказати, що у державного виконавця на кожного злосного аліментчика буде заведена справа, да? Така особова справа, сказати, він буде стежити. Справа заведена сьогодні на кожного боржника, незалежно від того, які борги має особа. Це є справа, яка має назву виконавче провадження. Це може бути і виконавче провадження стосовно там сплати кредитних якихось платежів, да, заборгованості, або заборгованості по комунальним платежам. І так само є виконавче провадження, яке стосується сплати аліментів. Тому ці справи є, але сьогодні у державного виконавця з'являються додаткові важливі впливи на злісних неплатників аліментів. Питання, як їх шукати, якщо вони знаходяться за межами області, можливо, за межами України. І друге питання, якщо один з батьків громадянин іншої держави, як отримати міжнародні? Є таке поняття аліменти? Це доволі все регламентовано. Україна є учасником ряду міжнародних правових договорів, конвенцій, які ратифіковані країнами іншими. І наша країна є учасником цих договорів. Це врегулювання на рівні міжнародних домовленостей. Якщо один з батьків, який має заборгованість по аліментам, проживає в країні, яка не є учасником міжнародних договорів з Україною, тоді на рівні взаємовідносин між Міністерством юстиції нашої країни і іншої країни, яка не є учасником міжнародних договорів, знаходяться певні порозуміння стосовно застосування інституту судової гілки влади національного судочинства і іноземного судочинства, і підняття питання щодо захисту прав дітей там, де вона і проживає. А щодо отримання міжнародних аліментів?
Міжнародні аліменти, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ті країни, які є учасники міжнародних правових відносин, і якщо батьки проживають в інших країнах, а стосовно Миколаївщини, це найбільша кількість громадян країни Італії, то я хочу сказати, там заборгованості по аліментам немає. Немає, так? Дуже оперативно працює італійське судочинство, дуже оперативно працюють інститути державної влади, і Міністерство юстиції і Італії, і України, тому такої ганебної статистики щодо невиконання своїх зобов'язань, як по відношенню до громадян України. А має бути рішення суду, аби отримати міжнародні ці аліменти? Так, так. Так, звернення. Треба мати рішення суду, яке направляється відповідним компетентним органам іншої країни, і дивлячись на те, в яких відносинах ми знаходимося цієї країни, в інший спосіб, в той чи інший спосіб вирішується питання щодо зобов'язання певної особи сплачувати ті чи інші платежі. Власне, зараз до іншого законопроекту, закону, так, не проєкту, закону, який був прийнятий майже одночасно, ось з першим, який ми обговорювали стосовно захисту прав дітей, це так званий закон про маски-шоу на підприємствах. Власне, чому його так назвали маски-шоу і про що йде мова? Ну, його назвали трошки більше, його назвали маски-шоу стоп. Стоп. Це комплекс законопроєктів. Нещодавно в Україні прийшло під керівництвом президента Ради реформ, куди запрошувалися не тільки представники влади, а й представники бізнесу і міжнародних інституцій. І сьогодні наша країна потребує інвестицій. Забезпечити інститут інвестицій без забезпечення прав бізнесу неможливо. Сьогодні бізнес говорить про те, що вони дуже потерпають від можливо, неправомірних дій з боку правоохоронних органів. Сьогодні представники бізнесу заявляли, що дуже часто певні, можливо, корупційні зв'язки правоохоронних органів використовувалися не на боротьбу з економічною злочинністю або іншим видом злочинності, а на боротьбу з конкурентами. І саме уряд і президент взяли на себе відповідальність щодо вжити заходів по захисту бізнесу. Сьогодні прийнято дуже велика кількість законодавчих актів, які дозволили нам піднятися за міжнародними рейтингами в процедурі легкості ведення бізнесу і прозорості ведення бізнесу. Але залишилась проблематика стосовно діяльності правоохоронних органів. І саме разом, в один день, разом з законопроєктом стосовно внесення змін до питань захисту дітей по аліментам, в цей же день Верховна Рада проголосувала за так званий пакет законів, який ми називаємо маски-шоу стоп. Що даним законопроєктом передбачено? Передбачено, що на сьогоднішній день під час обшуків забороняється вилучення оргтехніки і оригіналів господарської документації, а також мобільних телефонів, які належать підприємству. На сьогоднішній день, якщо будуть проводитися обшуки, і ці обшуки, сама процедура обшуків не буде забезпечення фото-відеофіксації, то будь-які докази, які правоохоронці отримають під час таких обшуків, будуть визнані недопустимими. На сьогоднішній день, якщо в процедури обшуку не було допущено адвоката, то будь-які докази також визнаються недопустимими. І крім того, вводиться інститут відео-аудіофіксації роботи слідчого судді, який дає дозвіл на проведення обшуків. Чому це питання є актуальним? Тому що аналіз ухвал слідчих суддів на дозвіл на проведення обшуку показав дуже цікаву картинку. Один слідчий суддя протягом одного робочого дня виніс 250 ухвал на проведення обшуку. Це в наша область? Чи це загальна наша країна. Українська? Це в нашій країні. Середньостатистична цифра говорить, що цей слідчий суддя використав 2 секунди робочого часу на винесення рішення. Питання. Чи досліджував він матеріали, які надали йому правоохоронці і ініціатори цього обшуку? Чи правомірність цієї ухвали? Це питання риторичне. Ну, по меншій мірі, має день чи два, чи скільки там уходити, ми дві секунди, знаємо. Більше часу треба на те, щоб натиснути клавішу на комп'ютері,
щоб роздрукувати цю ухвалу, аніж ця ухвала готувалася. Тому сьогодні законодавець сказав, ні, весь процес повинен бути зафіксований аудіо-відео, і потім будь-яка сторона кримінального процесу зможе вже користуватися цією процедурою в процедурі захисту своїх прав, процедуру дослідження. Тому що ініціатор обшуку повинен і судді довести необхідність проведення даних обшуків. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що законодавець зробив дуже величезний крок в напрямку захисту бізнесу, в напрямку захисту економіки і в напрямку того, що ми все-таки очікуємо інвестиції в нашу економіку і на прозору діяльність бізнесу в цілому. Власне, цим законом і введено механізм аудиту діяльності правоохоронних органів. Даним законодавством передбачено і проведення процедури механізму аудиту діяльності, створюються певні органи з залученням громадськості, які будуть проводити аудит діяльності правоохоронних органів, особливо під час розслідування кримінальних справ в економічній сфері. Зрозуміло. Ми говорили сьогодні про два законопроекти, які були прийняті два тижні тому. Вони стосувалися закону про захист прав дітей, забезпечення аліментів, а також про законопроект, який назвали «Маски-шоу-стоп» на підприємствах «Маски-шоу-стоп». У нас сьогодні в студії був Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області. Дякую вам, пане Романе, за участь у програмі і вашим глядачі за увагу. На все добре.